Будь ласка, Віктор Галасюк, Комітет з питань промислової політики і підприємництва. Дякую. Шановна Ірина Володимирівна, шановні колеги, я пропоную, щоб наступного сесійного тижня ми нарешті провели в парламенті День розвитку промисловості та економіки. Є низка системних, фундаментальних економічних законопроєктів, які готові до розгляду і потребують негайного прийняття парламентом. Серед них законопроєкт 6671 – якісна нова модель приєднання до інженерних мереж. Цей законопроєкт наближує нас до практики роботи Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, для того, щоб зняти штучні корупційні адміністративні бар'єри при приєднанні до мереж, які сьогодні існують. Це дозволить зняти бар'єр на вхід в українську економіку. Друге, надзвичайно важливо прийняти в другому читанні в цілому пакет інвестиційних стимулів для нових виробництв, індустріальні парки. Я звертаюся до профільного комітету, прошу невідкладно розглянути цей пакет законопроєктів, бо це дозволить нам реально вигравати конкурентну боротьбу за робочі місця, за інвестиції, наповнювати місцеві бюджети. Є широка підтримка мерів, губернаторів, виробничих галузевих асоціацій. Треба розглядати в парламенті і робити реально привабливий інвестиційний клімат для українських виробників і для інвесторів із-за кордону, із України, щоб кошти не в офшори виводилися, а працювали на українську економіку, економіка на громадян. Третє, надзвичайно важливо, законопроект «Купуй українське», про який сьогодні вже говорив Олег Валерійович Ляшко. Цей законопроект надає переваги тим виробникам, які використовують українську працю, енергію, матеріали, сировину, кредити. Це справедливі ринкові стосунки, і він змусить працювати кошти державного бюджету, а значить наші з вами кошти платників податків, не на імпорт вимивати за кордони, створювати інфляцію і бідність і безробіття в Україні, а працювати на розвиток власної економіки і розвивати власне виробництво, а значить підвищувати зарплати і пенсії. Крім того, в цьому промисловому 30 секунд, будь ласка. Також важливі ініціативи щодо бізнес-омбудсмена, це захист прав малих і середніх підприємців, це дуже важливо. І ще низка важливих законопроєктів, які стосуються безпосередньо розвитку космічної індустрії, розвитку авіаційної індустрії. Всі пропозиції надані керівництву Верховної Ради. І наостанок я звертаюся до профільного комітету аграрного, прошу поставити до розгляду цього тижня антирейдерський 4695, який вже майже рік знаходиться.